Малою кількістю, але з душею. У День героїв 23 травня представник відділу в Миколаївській області Мінветеранів Павло Саєнко разом з мамами загиблих учасників АТО та Герої Небесної Сотні вшанували пам'ять українських захисників. День героїв – це день пам'яті всіх українців, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України. У суботу 23 травня представник Мінветеранів та матері загиблих учасників АТО та Герої Небесної Сотні поклали квіти до пам'ятних знаків 36-ї бригади морської піхоти, 79-ї десантно-штурмової бригади, пам'ятника Героїв Небесної Сотні, пам'ятника Героїв Мальшанцям та до стели струни пам'яті. Історія України так складається. Можна сказати, трагічно. Ми весь час відстоюємо свою державність і незалежність. І зараз це сама глобальна битва, я так вважаю, тому що враг дуже небезпечний, і наші хлопці полягли за нашу рідну країну. Я мама Героя Небесної Сотні, тому я сьогодні сюди прийшла, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. І щоб люди не забували про це і пам'ятали про цей день, який вже є в нас, в нашій історії України, який вшановується. От ми не повинні забувати. Допоки будемо пам'ятати, допоки житимуть наші герої. Дякую всім, хто сьогодні приєднався до вшанування пам'яті героїв України, які віддали своє життя за нашу сучасну і майбутню Україну. Дякую всім загиблих, які сьогодні доєдналися до покладання квітів, до струн пам'яті, до меморіалу Ольшанців, до пам'ятника Героїв Небесної Сотні, до пам'ятних знаків 79-ї та 36-ї бригаді. Сьогоднішній день ми згадуємо всіх, хто віддали своє життя за наше сучасне майбутнє.